Сальмонельозне, божественне. Я так люблю сирені яйця. Наш найулюбленіший із усіх самопроголошених апостолів, апостол Володимир Мунтян, виклав у своєму інстаграмі відео, де його штирить не лише від Бога та пожертв парафіян, а ще й від сирих курячих яєць. Смотрите, що я зробив. На відео Мунтян спочатку блукає супермаркетом, ніби Ісус пустелею, та бореться зі спокусами сатани, а перед сирими яйцями встояти не може. Я люблю приключення. І сирі яйця. Сирі яйця. В магазині. А навіщо він взагалі п'є сирі яйця? Ну як, для голосу, щоб виразніше горлати. Во ім'я Ісуса Христа я приказую щитовидне железо восстановись во ім'я Ісуса! Але ж користь сирих яєць для голосових зв'язок науково не доведена, а ризик захворіти високий. Уляна Супрун більше не міністр охорони здоров'я, тому тепер можна помирати від сальмонели. А Арсен Аваков все ще міністр внутрішніх справ, тому яйця можна ще й красти. Дорогі друзі, послухайте, що працює. Апостол стріляв яйцо. Кіднепер! Так, цей яйцекрад – це той самий апостол Мунтян, який виганяє демонів зі стравоходу, криком лікує рак та наказує щитоподібним залозам зцілитися. І це той самий апостол, який подав на нас позов до суду. Зараз нам прибігуть. Він плюнув на підлогу? 100%. Чому вони так працюють? Вони повинні одразу їдіти, що щось. Людішки тут, коротше, неізвісно, заплатять, ні? Людішки невідомо, заплатять чи ні. Це, здається, головна ідея пасторства Мунтяна та його основні бізнес-ризики. Але на відміну від персоналу супермаркету, Мунтян знає, як змусити людішок заплатити. Нас зараз арестують, чи що? Можна поділитися з собою. Якщо вам здалося, що апостол Мунтян знаходиться у стані духовного сп'яніння, то нам теж так здалося. Воно б'ється, він тільки через твій шлем. Так. Ё-моё. Пошутить. Я извиняюсь. Бог дав, Бог взяв. Я извиняюсь. Чому він вибачається, а не наказує яйцю? В ім'я Ісуса Христа відновися! Тач. Восстанови своє ім'я Ісуса! А на найближчій проповіді на сцену вийде курка, що вилупилась зі зціленого яйця. Нікуди я не вийду. Але не хвилюйтесь, навіть якщо Бог чи диявол пошлють Мунтяну сальмонельоз, то максимум, що йому загрожує, це декілька тижнів. Узрі цю картину! Узрі своє будущее! До нових зустрічей у суді!